Hi guys, всем привет! My name is Leo, welcome back to my channel Learn Ukrainian. Today I want to give you a dialogue. It's called Мені потрібна кімната. I need a room. And it's going to be about renting a room in a hotel, so you're going to pick lots of useful words and phrases. If you are a beginner, this might sound a bit difficult for you. So your job is just to listen and to repeat and practice your pronunciation, maybe practice your reading and pick some words to learn. If you are like more intermediate or advanced student, I suggest you listen without trying to read the English translation and try to understand as much as is possible for you. And of course you want as well try to practice pronunciation and reading if you want to right now. In the end, I'm going to give you some practice, how you can practice with this dialogue and some homework. So let's start. To learn Ukrainian faster, click on the link under this video, fill in your Skype ID and email, because without email, I simply can't find your Skype ID on Skype. Here are in the dialogue, there will be some options to insert different words, so to customize your reply and to make the dialogue unique specifically for you. Let's practice the most important. Три дня і три ночі. Три дня і три ночі. That's 3 days and 3 nights. Один тиждень. Один тиждень. 1 week. Два дні. Два дні. 2 days. Сестра. Сестра. Sister, дружина, дружина, wife, дівчина, дівчина, girlfriend. Брат. Брат. Brother. Чоловік. Чоловік. Husband. And boyfriend. Хлопець. Хлопець. Here the dialogue starts. Доброго вечора. Доброго вечора. Everything is going to be between you and receptionist. Доброго вечора, пане. Доброго вечора, пані. Пане, referring to male, пані to female. Доброго вечора, пане. Як я можу вам допомогти? Як я можу вам допомогти? Мені потрібен номер. Мені
Потрібен номер. На 3 дня і 3 ночі для двох. На 3 дня і 3 ночі для двох. Мені потрібен номер на 3 дня і 3 ночі для двох. Мені потрібен номер на 3 дня і 3 ночі для двох. Як вас звати? Як вас звати? Say your name. У нас є чудові номери. У нас є чудові номери. З прекрасним краєвидом на нічний Київ. З прекрасним краєвидом на нічний Київ. У нас є чудові номери з прекрасним краєвидом на нічний Київ. Хочу вам запропонувати. Хочу вам запропонувати номер Хочу вам запропонувати номер, в якому зазвичай зупиняються. Хочу вам запропонувати номер, в якому зазвичай зупиняються українські зірки. Хочу вам запропонувати номер, в якому зазвичай зупиняються українські зірки. Я згодний, та у мене є одна умова. Згодний – referring to male, згодна – to female. Я згодна, та у мене є одна умова. Я згодний, та у мене є одна умова. Яка? Яка? Моя, referring to female, мій, referring to male. Моя дружина не розмовляє українською. Моя дружина не розмовляє українською.
Мій брат не розмовляє українською. Мій брат не розмовляє українською. Вона вегетаріанка, і у неї дуже строга дієта. Вона вегетаріанка, і у неї дуже строга дієта. Він вегетаріанець, і у нього дуже строга дієта. Він вегетаріанець, і у нього дуже строга дієта. Ваш повар зможе приготувати? Вечерю, обід і сніданок за точними вказівками на англійській. Вечерю, обід і сніданок за точними вказівками на англійській. Ваш повар зможе приготувати вечерю, обід і сніданок за точними вказівками на англійській. Пане, referring to male, пані to female. Пане, наш повар вільно розмовляє англійською. Пані, наш повар вільно розмовляє англійською. Він англієць. Він англієць. Його звати сер Джеймс. Його звати сер Джеймс. Він з радістю приготує. Він з радістю приготує будь-яку страву по рецепту вашої дружини. Він з радістю приготує будь-яку страву по рецепту вашого брата. Чудово. Яка вартість номеру? Чудово. Яка вартість номеру? Вартість номеру 10 000 гривень за ніч.
вартість номеру 10 тисяч гривень за ніч. Добре. Ось мої документи і карта. Добре. Ось мої документи і карта. Одну хвилину. Одну хвилину. Ваш номер 59 на 4-му поверху. Ваш номер 59 на 4-му поверху. Ваш ключ. Ваш номер 59 на 4-му поверху. Ваш ключ. Дякую, що вибрали наш готель. Гарного вечора. Дякую, що вибрали наш готель. Гарного вечора. Гарного вечора. So that's it for this dialogue. Yes. Now to practice, listen and watch like 2 or 3 or even more times. To get used to listen to the phrases, to get used to pronunciation, to practice listening, understanding, reading, to learn, to pick what you want to learn, to pick the most useful words and like note them down to use and to learn. And your homework is going to be like to take the part you like the most and practice with your friends. And if you are a beginner, and it sounds super difficult for you, don't worry, pick just like maybe one sentence, maybe 2 sentences, and practice just them. And if you are an advanced student, you can practice all the dialogue, you can try to pronounce it, you can pick some grammar and work with this. And write down some phrases you like and learn them by heart. It will help you a lot to grow your vocabulary. And share, of course, on Facebook to practice with your friends. Let me know in the comments whether or not it's difficult for you or it's super easy for you, and whether or not you would like to watch more videos like this. And to learn Ukrainian faster, click on the link under this video, fill in your Skype and email, and we're going to have a private lesson. My name is Leo and see you in my next videos.